назвати Ірина дуже. Я перепрошую. Емоції перехватують, тому що сьогодні були ракети випущені по Львову, звідки я є сама родом. І це дуже тяжко, звісно, спостерігати. Де б вони не летіли, по всій Україні, кожен раз, кожен день, якась інакша новина. І звичайно, що серце переповнюється біллю. І стараєшся думати, як допомогти хоч трошки людям, котрі там залишилися і котрі там зараз зустрічають ворога. Що я тримаю в руках? Це є турнікет, жгут, котрий може спинити кров при тяжкому пораненні в ногу чи в руку. І це турнікет, котрий сам боєць може сам собі накласти одною рукою, не потрібно дві руки. Він є натівського зразка і він є дуже високо оцінений нашими військовими медиками в Україні. Вони знають ці турнікети ще з 2015 року. Ми працювали з сам медикал. Це організація, яка тут є у нас. Ми організували ще практично в перший день, коли тільки зрозуміли, що йде війна, організувала Таня Тердал фанрейзинг через каліфорнійський консульство. Вони нам допомогли, але це є Українська культурна асоціація Портленду, Орегону і південно-західного Вашингтону. Ми почали збирати гроші на відправку контейнера. У нас була ціна 4 тисячі, що ми назбирали. За два тижні ми назбирали вже майже 100 тисяч на тому рахунку, і ці всі гроші нам дають на такі речі. Цей жгут, така тазова пов'язка, коли є набагато складніше поранення в області тазу, і вона накладається, напевно, професійним лікарем, який є в загоні, вона набагато більша. Я не хочу її розгортати, але вона такого типу. І тут показано, як нею користуватися, як вона накладається, ця пов'язка. І третю річ, яку ми взяли, це є жгути набагато складніші. Це коли йде поранення обох кінцівок, дуже-дуже важке поранення обох кінцівок. Тут тільки професіонал може його накласти, лікар. І людина при такому тяжкому пораненні не втратить крові на полі бою, її зможуть довести до лікарні. Попередні наші два багажі, один залишився у Львові, який розділили львівський госпіталь. Весь госпіталь має дуже багато поранених. І друге пішло на Київ, і на ті всі околишні села, котрі коло Києва є, і котрі зараз приймають на себе великий удар. Їм теж треба. І в основному ми дуже багато намагаємося допомогти територіальній обороні. Тому що вони люди, якщо військова частина є ще забезпечена хоч трошки чимось, ці хлопці пішли без нічого практично захищати міста і села. Це багато піде на територіальну оборону. І 13 років. Мене звати Тетяна Тердал. Тердал, я сама з України. Приїхала до Америки ще за часів Радянського Союзу. Перше, як сюди я приїхала, ми в основному займалися культурною діяльністю, організовували різні фестивалі, розповідали американцям про Україну. Але як почалася війна в 2014 році, ми кинулися всі свої зусилля на допомогу Україні, пошук гуманітарної допомоги, медичної допомоги. І коли наші контейнери від'їжджали в Україну, я завжди приходила на пакування, тому що це була така дуже велика подія, коли не тільки ми, але також працівники MTI, які пакували ці речі, бачать, як ці коробки тепер йдуть в контейнер. І кожен раз, коли вони запечатали цей контейнер, перед тим, як він вже від'їжджає, люди з нашої громади, і вони стоять і роблять молитву. І вони моляться за те, щоб цей контейнер прибув безпечно в Україну і допоміг спасти життя. Вірю в Збройні Сили України, вірю в людей, які захищають свою землю. На відміну від окупанта, Україна захищає свою землю. Ми маємо мотивацію. Ми вільний народ, ми європейський народ, і є за що боротися. І ми молимося, щоб вони виграли це все.